Хрестик над місцем, де сховано скарб, показався на духовому піку. Чуєте? Ця музика лине звідти. Так, і я туди і побіжу. Скарбе, скарбе, ми знайдемо тебе. В землі ти схований у дуплі, а може в печері десь. Нестримно тягне до тебе нас, ти наш будеш весь. Скарбу, скарбу, так хочеться усім. По карті ми будемо йти, вона нас доведе. Яка ти будемо й повсти, оде ти скарби де? Скарби, скарби, твій вірний друг пірат. Сірі гори, коштовний прикрас. Срібла там гора. От смарагд, рубін і топаз. Наше усе, ура! Воно моє! Скарби, скарби, твій вірний друг пірат!